Добрий день, з вами рубрика «Тачки на маячки», з вами Мазур Богдан. Сьогодні 30 травня, неділя, на новій маячці зараз. Хочу зняти вам машини. Машин сьогодні багато. Поїхали. Стоїть такий Рено Трафік, 13-й год, 13700. Фіат Добло стоїть. Так. Фіат Добло такий стоїть, 2010 год, 6200 хоче. Все, майтофон, закупив його за 840 гривень, блютуз, флешка, все є на ньому, класно працює, безотказно. Два місяці вже в мене, супер, мені подобається. Хто хоче собі такий придбати, силочка в описі. Стояння бачу непогане. 278 тисяч пробіга. Пасажирський. Так, тут ще стоїть Ford Focus. 2008 год, 7 тисяч просить на дачу. Пробег у нас 198 тысяч. Салончик в дуже гарному состоянии. Бачим. Дизелек? Дизель один. Дизель 1.6 Спарктроник, кондиціонер, подогрів стекла, хлопці говорять. Тут такий хюндайчик стоїть. 9500. Красавчик. Жигуль, тройка стоїть, 16 тисяч. Газ, бензин. Рено Меган. Біленький красавчик, 6800, 2009 год. Ще один Меган стоїть, 2010 рік, 7300. Маздочка така красива стоїть. Тройка, 2016 рік, 13200. Toyota Camry стоїть, 7-й год, 9900. Бачимо, така ракета. Сімерка продається, 1550. Нісанчик такий стоїть, Ultima, 2017 год, 12600. Автомат 2.5. Ситроенчик. 2009 год. 5200. Торг. Непоганий такий. Біленька красотка стоїть. Ви не від Мазура? Від Мазура. Да? Да. Так, продовжуємо. 17-й год. Ренушечка. 15,5 просить. Салончик, салончик в ідеальному состоянии. Вот свіженький. Каджар такий. Стильна машинка. Номер телефона кому треба буде. Буде в описі знизу. Volkswagen такий стоїть. 2008 рік. 15 тисяч дизель. Копейка, 16 тисяч торг. Джилі біленька стоїть, 2014 год, 5500. Жигуль копейка стоїть, 20 тисяч, газ, бензин. І рядышком Мерседес. Кабанчик, 2010 рік, 10700, 2.2 дизель.
Москвич такий стоїть. Договора я. 88-й год. Хозяїна немає. Так, по бусам трохи пройдуся. 2004 рік. 4800. Ой, 8100. Вибачаюся. Пасажирський такий красавчик. Мерседес 99-й рік. 400. Торг. Газелька стоїть. 2800. 2008 рік, 3,5. Сітроенчик. 2000 рік. 4000 доларів. Грузовий Toyota RAV4. Ціна 10800. Peugeot така стоїть. Пасажирська. 10-й рік. 11000. Красиво. Volkswagen такий стоїть. 2009 рік. 8000. 1,4 бензин. Пасажирський. Красавчик. Який пробіг? 160. 160 тисяч. Так. Всі датчики, дождя даже, датчики света, в разные все, потом климат-контроль, ага. Он на заднее сиденье отдельно, на это все. Все работает, да? Все в идеале, и все родное. Ну, и пробег, конечно, у неї такий невеличкий, я вам скажу. 160 тисяч, кадик такий. Номер, номер... Давайте. Ну, тут видно, що за машиною дивилися, ніде нічого немає, ніяких потертостей. А номер телефону там... Номер телефону у вас там написаний? На стеклі? Бо я щось не бачив. Кому цікаво, дивимося номер телефону. Пишіть, дзвоніть. Привіт. Можна цього, будь ласка, ще? Ще раз підійду до цього, хазяїн знайшовся. Пишу. А, відкрий, відкрий дверь, куди? Глянем салончик. Дивимося. Бежу. Експерт. Дизель. 2 літра. Вон кадик тебе приїхав. Пробіг 124 тисячі. Тоже свіженький. Ухожений, як бачимо. Так, да, місця тут вистачає. Це 6 місць, да, в ньому? Да. Розпас іде як? Пасажир. Ага. По документам я бачу. Непогано, звісно. Все, дякую вам велике. Номер телефону вказаний. Ще раз покажу. Кого цікавить. Дивимося, біленька дев'ятка стоїть. 1500 доларів. Номер телефона, газ, бензин, 92-й год, у нього ще є копійка 1500, восьмерка 1000, п'ятерка за 900 і десятка за 2,5. Так, попросили зняти Renault Megane. Здравствуйте. Так, Меганка, 10-й рік, 7300, номер телефона. Салончик можна глянути? Який пробіг у неї? 228 тисяч. Салончик, бачимо. Дуже добрим стані. І багато що кисти можна, будь ласка. Чистенько, красиво. Все, там номер телефона вписаний. Да. Добре, дякую вам. Дякую. Гарного дня. Аудюха стоїть. А третя. 16-й год. 18-300. Спортивна така.
хазяїна немає. Кожен салончик. Вообще, шикарно, звісно. Так, підійшли до Онекса. 11-й год, 3000 доларів газ, бензин, номер телефона. Состояние, я говорю, непогано, резина теж. Салончик, красавчик. А який год? 11. Ой, пробег? 270 тисяч. Газ давно ставився? Я купляв її з газом. Ага, купляли з газом, я понял. Така непогана, за 3000 доларів. Я думаю, вона повинна уйти. Дзвоніть, номер телефона є. Так, Жигуль 11 продається. 2007 год. 3450. Тонірована така непогана. І Нісан продається. У нас 2000 мікро. 2005 год, 4200. Торг возможен, обмен 1,2 двигатель. Красивый такой. Так, будем заканчивать видео. Кому цікаво, ставим лайки, підписуємося. Пишіть, хто хоче, яку машину, щоб я сняв. Коментарі знизу. Всім гарного дня. До побачення.